Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Активний, насичений різними подіями та зустрічами. Так би я охарактеризувала цей тиждень. Таке враження, що наші політики і посадовці хочуть зробити по максимуму до відпусток. Чи? До інаугурації новообраного президента. До речі, цього ж тижня парламент таки проголосував дату інаугурації – 20 травня. Тож з понеділка почнеться новий період в житті нашої країни. А на Сумщині тим часом триває конфлікт між обласною та міською владою, причиною якої стала перереєстрація комунальних установ, що розташовані в Сумах. Міський голова говорить про загрозу невиконання бюджету міста через зміну прописки платників податків до районів. Обласні посадовці говорять, не мають до цього відношення. Так вирішили керівники установ. З початку року було здійснено перереєстрацію 42 установ та підприємств обласної комунальної власності, які розташовані в Сумах. Через це станом на 10 травня невиконання міського бюджету за розписом становило 21,7 мільйони гривень. За рахунок ПДФО – майже 28 мільйонів. За нашими розрахунками, це якщо враховувати надходження минулого року, ну я думаю, що це мінімальна сума, ми втратили біля 16 мільйонів гривень. Ну, якщо брати по надходженнях, ми вибирали деякі підприємства в ручному режимі, то, можливо, десь навіть біля 20 мільйонів гривень. Те, що ми озвучували, що ми втратимо до кінця року 74 мільйона, я думаю, що ми втратимо не менше 80 мільйонів гривень. Які програми нам треба скоротити? Коли ви приймали 22 березня рішення про виведення комунальних підприємств з міста Суми, ви думали, що це позбавить фінансування міських програм на 74 мільйони. Скажіть, будь ласка, які програми скоротити? Ремонт доріг? Ремонт дворів? Які ще бюджетні? Соціальні виплати? Лікарні, академічний театр, музеї, а тепер ще й Сумський державний університет. Олександр Лисенко запевняє, обласна влада має намір зареєструвати в Сумському районі навчальні заклади, а також змушує до перереєстрації приватних підприємців. Тому дає доручення готувати звернення до прокуратури, СБУ та поліції. Якщо вони далі будуть продовжувати таку ситуацію, то я думаю, що нам треба збирати громаду міста, виходити на площу, блокувати повністю всі входи в обласну адміністрацію, обласну раду і не давати їм здійснювати свої мародерські повноваження. Змінилася влада, ситуація змінилася, і більше вам красти гроші з бюджету ніхто не дасть. Ви трошки попутали щось, люди, шановні. Збирайте речі і на вихід. Озвучити позицію стосовно ситуації, яка склалася навколо перереєстрації комунальних закладів в обласній владі, міський голова доручив своєму заступнику Олександру Журбі. Ірина Коплик, Костянтин Гусєв, АТВ. У вас немає фактів? До побачення. Так в обласній адміністрації відповіли на звинувачення у примусовій зміні юридичних адрес комунальних і приватних закладів із міст Суми на райони області. Міська казна втрачає близько 100 мільйонів гривень. Із такими претензіями на обласну апаратну нараду прийшов заступник Сумського міського голови. Зараз активно почали працювати з виводом коштів з міста, з перереєстрацією в подальшому підприємств, вже не тільки освітніх, там і тих закладів, які зараз виводяться, ті, що підпорядковані адміністрації обласної, а вже і приватні підприємці. Скажіть, будь ласка, ті працівники або структурні керівники ваших підрозділів, які планували ці заходи, спланували по саме яким програмам нам скоротити видатки з бюджету? В обласній адміністрації радять міським посадовцям звернути увагу на власну роботу. Можливо, це оцінка вам і роботі взагалі міської команди стосовно використання цих коштів і якісного управління взагалі містом. А якщо ви маєте якісь факти, наведіть хоч один. Яким чином ми змушуємо приватних підприємців, звертайтеся, будь ласка, зараз конкретно. Ви кажете, ви змушуєте, чим? Є факти? Немає. До побачення. Поповнення у депутатських рядах, звіт очільника облради, кадрові призначення, внесення змін до обласних програм і звернення до місцевих рад щодо заборони пересувних цирків. Понад 30 питань регіональні обранці розглянули на пленарному засіданні 27-ї сесії Сумської обласної ради. Розпочинають пленарне сесійне засідання 27-ї сесії обласної ради з нагородження. Грамоти Верховної Ради України отримують директор КП «Зеленбуд» міськради Володимир Лаврик, головний лікар обласного фіздиспансеру Валерій Кравець та директор обласного центру служби крові Наталія Трофименко.
Депутати хвилиною мовчання вшановують першого заступника голови Сумської облради Анатолія Річкаля. У депутатському кріслі його замінить Наталія Трофименко. Далі прохання внести до порядку денного питання про перереєстрацію комунальних підприємств та установ обласної ради до районів. Наша фракція хотіла почути позицію наших колег депутатського корпусу, так як з'ясувала, що дані зміни були видані накази заступникам начальника управління майна обласної ради паном Сябренко, на яких підставах він видавав, хто йому давав такі доручення. Я думаю, всі хотіли почути запитання на ці відповіді, тому я прошу підтримати своїх колег, внести проєкт рішення. То, що ви хочете сказати, що чого ми перевели ці підприємства, то я можу дати відповідь на ці питання. Тому що давайте запитаємо, поїдьте в наші комунальні заклади і запитайте їх, чи правильно ми зробили, чи неправильно зробили. Давайте от нас тут сидить один із депутатів, Горох Володимир Васильович. Хай він скаже, ті гроші, які він сплачує в бюджет міста, вони йому звернулись, чи хтось підказував, як потратити ці гроші, куди їх діти. Вони самі приймали рішення і потратили на свої потреби. Так, Володимир Васильович? Ви купили мікроавтобус, чи купляєте мікроавтобус? Він вам потрібен? Звичайно, ці кошти підуть на придбання цього автомобіля. Пропозицію Володимира Поцелуєва регіональні обранці не підтримують. Далі депутатські запити. Перший – від Владислава Лугового щодо неналежної якості обслуговування пасажирів за маршрутом Суми-Битиця – Вакалівщина. Ціну за квиток перевізник змінює на власний розсуд. При спілкуванні з пасажирами водії не дотримуються правил етичної поведінки, ведуть себе зухвало. Беручи до уваги викладене, прошу голову та депутатів Сумської обласної ради підтримати цей запит і направити для відповідного реагування до начальника управління інфраструктури Сумської ОДА Дудченка. Начальнику управління інфраструктури Дудченку провести перевірку наведених фактів та вжити необхідних заходів. За 39 рішення прийнято. Два депутатські запити у депутата від «Батьківщини». Перший – щодо відновлення програми поліпшення матеріально-технічних закладів охорони здоров'я вторинного рівня. Співфінансування в розмірі не менше 50%, 50 на 50 з обласного та місцевих бюджетів. І другий – наша фракція пропонує заслухати цю інформацію по управлінню майном, про роботу, про перереєстрацію комунальних підприємств на наступній сесії. Запити депутата не набирають потрібної кількості голосів. Обранці переходять до порядку денного. На розгляд сесії винесено 38 питань. Це зміни до понад 10 обласних програм, зокрема розвитку агропромислового комплексу, малого та середнього підприємництва, економічно-соціального розвитку Сумщини. Є кадрові питання. Валерія Захарченка призначена на посаду директора Шосткінського ліцею-інтернату. Ірина Терещенко очолить Глухівський ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою. Далі звіт голови обласної ради Володимира Токаря за 2018 рік. Депутати голосують за визнання роботи задовільною. За 40 рішення прийнято. Дякую. В депутатський день, коли був, ми дуже сильно дискутували по цьому питанню, дали питання. І коли ми вивчив, ми прийняли рішення проголосувати за і прийняти як удовлетворительну роботу голови обласного совету, тому що ми бачимо ті ініціативи нашої опозиційної платформи «За життя», які ми ініціюємо по сфері здравоохранення, вони включені. І приємно бачити, що кожну сесію практично виділяються гроші на медичні наші учреждення. Загалом з початку року на заклади охорони здоров'я з обласного бюджету виділили 20 мільйонів гривень. На цій буквально сесії виділили ми на Шосткінський противотуберкульозний санаторій дитячий, на Шосткінський диспансер, діагностичний центр. Виділяються гроші для онкодиспансера. Це одна з важливіших проблем в нашій Сумській області. Ви бачите, в якому стані. І голова обласного совету слухає наші пропозиції. Це про те, що ми відремонтуємо поліклініку і
Так же само мы будем и ремонтировать и сами операционные. Выделено этой сессии 3,6 миллиона гривен на медицинское оборудование. Так что мы не будем останавливаться, будем работать в этом направлении и будем поддерживать главу областного совета. На сессии Сумської облради депутаты підтримали звернення до міських та селищних рад заборонити розміщення пересувних цирків з тваринами на території області. Марина Карпенко, Олександр Яловець, АТВ. Несправності в системі Рада та звернення до Служби безпеки України у Сумській міській раді пройшло друге пленарне засідання сесії. Із понад 60 питань розглянули лише 9. На початку сесії депутати виявляють несправність системи Рада. За одне з питань не голосували 6 обранців, тоді як система зарахувала 5 голосів. Проводять сигнальне голосування. Відвиток системи 31 депутат, але вона рахує мінус 1. Чому так відбувається, ми сказати не можемо, тому що система не наша. Я пропоную викликати службу, нехай вони печатають систему і розбираються. Коли питання є якісь ключові питання громади і такі питання, які не погоджуються діюча влада, то нам тут або світло вимикали, або не давали можливості працювати в цьому приміщенні і казали, що ви не будете тут засідання проводити, або просто, бачите, як сьогодні зробили збій відповідний в системі. Я думаю, я не хочу звинувачити безпідставно, але я думаю, що наше звернення до Служби безпеки України про те, що відбувалося сьогодні з системою, коли не співпадала кількість голосів, тому що мінус один у нас ще ніколи не показувала система. Ця система належить обласній раді. Сесію продовжують, голосують підняттям руки. 10 депутатських запитів підтримують і переходять до розгляду порядку денного. Першочергово визначаються щодо 4 питань про виділення землі учасникам АТО. За результатами поіменного голосування 31 за, рішення прийнято. Далі депутати розглядають звернення до центральних органів влади та правоохоронних структур щодо недопущення системного руйнування фінансової основи місцевого самоврядування в місті Суми. Мова йде про обласні комунальні підприємства, які змінили юридичні адреси і платять податки до бюджетів районів. Через це, говорять у міській раді, казна недоотримує 80 мільйонів гривень. То, що кошти наші виводяться з міста Суми, каже, це дуже погано, я це не підтримую. Ну, це оцінка громади міста Суми в цілому, вас, як сумського міського голови. Рішення не приймала громада, ви брешете про це. Рішення приймала одна людина, яка дала вказівку директорам комунальних підприємств вивести свої підприємства з реєстрації. І щоб ви розуміли правильно, якщо б ці кошти направлені були на розвиток саме підприємств обласного підпорядкування, але які знаходяться в місті, ми б з вами оплодували і казали «за». Але, на жаль, на онкодиспансер, на обласну лікарню, навіть на будівництво дороги від обласної до дитячої лікарні не виділяються кошти з обласного бюджету. Депутати пригадують 2017-й, коли так само змінила місце реєстрації Лебединська районна лікарня. Представник команди вашої політичної сили, користуючись підтримкою народного депутату, взяв і зараз повернулися чи ні? Без жодних дозволів. Зараз повернете? А коли ви говорили, я вас чув. Тому вислухайте мене, Олександр Миколаївич. Добре, потім скажете. Звісно. І тоді відбулося переведення, перереєстрація підприємства. Що тоді казала ваша команда? Ваша команда тоді казала, все відбулося згідно чинного законодавства. Ніхто не думав про людей, ніхто не думав про податки. Після емоційного обговорення переходять до поіменного голосування. 25 за, 7 утрималось. Рішення прийнято. Більшістю голосів депутати приймають рішення про створення тимчасової комісії з регулювання ситуації з приводу перереєстрації обласних комунальних установ. Вносять зміни до програми «Правопорядок» та «Охорона навколишнього середовища». Ще понад 50 питань вирішують розглянути на третьому пленарному засіданні 29 травня. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. Та незважаючи на зменшення бюджету, ймовірність згортання програм, про які говорили в місті, у Сумах продовжують облаштовувати євродвори. Нині роботи тривають у військовому містечку та Кіровському мікрорайоні. Яку кількість об'єктів планують відремонтувати цьогоріч – дивіться далі. У військовому містечку повним ходом кипить робота. Мешканці 2 будинків вже бачать результат. Радіють новенькій плитці та здійснюють благоустрій двору. По 4 прибудинкових територіях роботи тривають, замінюють асфальтне покриття. На сьогоднішній день зроблені підходи до під'їздів. Дорога тут буде виключно в асфальті.
Вот, поэтому сейчас идут работы по установке борта, и где-то через дней 10 начнется укладка асфальта. Жителі будинків не можуть натішитися відремонтованим подвір'ям. Таких змін чекали півстоліття. Ми, Лисенка, дуже-дуже вдячні, подякуємо від своїх мешканців військового містечка. Те, що у нас зараз тут робиться, це дуже гарно, дуже добре, і ми дійсно вдячні. Ні, жодний мер цього не робив. Загальна вартість 6 євродворів – близько 4 мільйонів гривень. Роботи обіцяють закінчити за місяць. Мы никогда не уходим с объекта там, где мы начинаем. В прошлом году мы начали работы на военном городке, что касалось подъездной дороги. В этом году в титул были внесены 6 домов военного городка, для того, чтобы правую сторону от КПП номер 2, чтобы мы навели здесь полный порядок. Я думаю, что на 2020 год, если ничего глобально не поменяется, мы, скажем так, пойдем уже вглубь, то бишь в левую сторону. А це вже Кіровський мікрорайон. Облаштовують євродвори біля цих будинків за програмою реформування житлово-комунального сектору. Очільник Сум особисто контролює всі етапи та враховує побажання мешканців. Говорить, знижувати темпи не збираються. От зараз ми знаходимося за Лободинська, 4. Це Герасима Кондратєва, 175 будинок, 167 дріб 1 будинки. От саме в цьому дворі ми знаходимося. Це один із останніх дворів по ремонту прибудинкових територій, на яких ми працюємо. У нас ще залишилася Герасима Кондратєва 143, а так і половина ще військового містечка. Є дійсно проблема фінансування, вона виникла після того, як з області у нас вивели 80 мільйонів. По цій програмі також буде зменшення фінансування, я думаю. От. Ну, головне, щоб той тренд, який ми почали, тому що люди сьогодні погоджуються з тим, що вони мають право жити в нормальних умовах. Коли вони виходять з свого будинку, вони повинні вийти на рівний тротуар, на рівну дорогу. І це повинно бути. Повинні бути замінені комунікації, повинні замінити виходи комунікаційні також з будинків. І повинна бути нормальна дворова територія, і люди повинні жити в нормальних умовах. І ми й далі будемо продовжувати цю програму. Загалом у цьому році заплановано відремонтувати до 75 дворів. Щоправда, говорить міський голова, їх може бути менше. У зв'язку із ситуацією, яка склалася навколо комунальних підприємств та установ обласної ради. Нагадаємо, їх перереєстрували із обласного центру у райони. В результаті суми недоотримають 80 мільйонів гривень. Але я можу сьогодні вам анонсувати таку ситуацію, що з третього кварталу у нас деякі роботи зовсім не будуть фінансуватися, тому що просто не буде коштів. Тому люди, я вам хочу, люди, які це зробили, вони просто ще не знають, що вони зробили, яку шкоду зробили нашій громаді. От. А враховуючи те, що ми на початку року з державного бюджету не дотримали 123 мільйони на зарплату медикам, і нам прийшлося з міського бюджету зменшувати бюджет розвитку на 123 мільйони, і до речі, десь около 12 мільйонів ще по освіті ми не дотримали. Оці суми всі ми зняли з бюджету розвитку і направили їх на зарплати медичним робітникам. Вже з наступного тижня розпочнуть роботи по вулиці Харківській, 1. Далі продовжать облаштовувати двори по проспекту Лушпи. Марина Карпенко, Костянтин Гусєв, АТВ. Ще один довготривалий конфлікт. Тканини для компанії «Вултекс-С» майже 2 місяці простояли на митниці, а нині вилучаються співробітниками Генеральної прокуратури. Представники підприємства називають такі дії незаконними і звернулися до поліції та Національного бюро розслідувань. Тим не менше, щодня несуть збитки і побоюються повторення подій 2016-го, коли 101 тонну тканин вилучили і не повернули правоохоронці. Проблеми з митним оформленням вантажу для колишньої суконної фабрики компанії «Вултекс-С» виникли на початку березня. До сих пір не вирішується це питання. Машини як стояли на таможні, так вони і стоять машини на таможні. Річ у тім, що люди хочуть бачити свою заробітну плату за роботу, а ми не можемо їм виплатити, тому що наш товар весь заблокували на таможні. Через затримку вантажу, який згідно законодавства мають оформлювати за 4 години, компанія не виконує замовлення і несе збитки. Як наслідок, проблеми з виплатою заробітної плати. Люди дійсно вже пишуть заявлення на звільнення, це, звісно, створює нам масу проблем. 13 травня юриста компанії викликали на митний пост. Вручили копію ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Києва Білоцерківця
надавав цю ухвалу мені слідчий Генеральної прокуратури Терещенко і повідомив про те, що сьогодні о 9-й годині буде проводитися слідчі дії, а саме тимчасовий доступ до речей і документів. Правоохоронці повідомили, будуть вилучати документи та речі. Адвокат ТОВ «Вултекс С» впевнений, представники ГПУ порушують закон, підміняючи поняття тимчасового доступу до речей і документів на вилучення майна. Тимчасовий доступ до речей і документів передбачає конкретні вказані документи, які від нас вимагають. Вони нам надають перелік цих документів, надають нам безпосередньо ухвалу, тобто дозвіл про вилучення цих документів. Ми їх самостійно, добровільно підготовлюємо, тобто немає примусового порядку. В самій ухвалі останнім абзацом зазначає слідчий суддя про те, що у разі відмови нашому в наданні документів слідчий має право звернутися за обшуком. Працівники ТОВ «Вултекс С» обурені такими діями правоохоронців, виходять під стіни митного посту. Платити за квартири, за садики, за все нам нічим. Робота теж приостановлена. Работать ми теж повноцінно не можемо. О 9-й ранку 14 травня представники прокуратури приїздять до митного посту. Будемо відкривати машини. А машини? На якому основанні будуть відкривати? Будемо відкривати машини самому собі. Ви проникаєте в частну собственность. Машини теж кому-то принадлежать. Контейнери теж з товаром кому-то принадлежать. На якому основанні ви це будете? Ви виведете камеру, будемо потім розговаривати. В чому проблема? Я вам щось об'ясняю. Я на камеру розговариваю, не буду. Ні, так ми, це наше право. Ми защищаємо наше имущество. Разговор, значит, у нас с вами не получится разговор. Такі дії у вас тоді ніяких не вийде. Я вас прекрасно понимаю. Не, ми можемо. Делайте, що хочете, але ми все одно будемо проводити дійсно. Дійти згоди не вдається і за зачиненими дверима. Сценарій, який нам наразі повідомив слідчий Генеральної прокуратури, він навіть зухваліший, ніж був у 2016 році. Нам пообіцяли, що зараз приїдуть спецпризначенці, я так розумію, Служби безпеки України, тому що їм важливіше, мабуть, тут бути присутніми, ніж захищати територію. Реальну цілісність нашої держави. Більше двох годин правоохоронці перебувають у кабінеті керівника митного поста «Центральний». Зрештою, відчиняють склад і починають вилучати майно, яке до митного оформлення належить латвійській компанії. Співробітники Генеральної прокуратури завантажують товар, який належить нерезиденту України, латвійській фірмі. Завантажують вони до вантажних автомобілів, у подальшому планують цей товар вивозити. Викликали співробітників поліції, тому що наразі необхідно задокументувати злочинні дії відповідних службових осіб і в подальшому в судовому порядку будемо порушувати кримінальне провадження і знаходити винних таких подій. Відвантаження товару, яке представники компанії «Вултекс С» називають злочинним, триває вже третю добу. Вийшла вся фабрика, і ми всіми законними способами не будемо їм цього давати зробити. На даний момент на ще ухвалами суда Печерського арештовані розрахункові рахунки наших підприємств і счет от этот НДС, который в налоговой выписывали налог так вот. Сейчас наши юристы подготовили апелляцию. Первое заседание назначено уже на 20 мая. И второй момент, вот это у нас бессрочная акция, видите, вот выставлен вот этот плакат. Она будет продолжаться до пока не вмешается руководство, не уволят Александра Шуцкого. Представники митного посту викликали поліцію. Безстрокову мирну акцію, оголошену працівниками «Вултекс С», вважають неправомірною. Мовляв, такі дії ображають держслужбовця. Ми ображаємо не державного службовця, ми ображаємо корупціонера, який вимагає у мене взятки. Він вимагав з машини 12 тисяч доларів. З кожної машини він з мене лично вимагав ці гроші. Я заявляв, писав заявлення в ДБР. Втім, результатів поки немає, говорить заступник директора ТОВ «Вултекс С». Стоять фури, от ви бачили з тканю у нас. 5000 метров ткани, которую ждет Министерство обороны, эту ткань. Мы ее не можем отдать. Мы несем убытки, когда поставщики наши ждут товар, мы несем убытки, не можем вовремя поставить товар им. Нету у нас работы из-за чего? Из-за того, чтобы сырье наше стоит на таможне, не растамаживается. Вы видите противоправные действия нашей полиции. Мы платим официально налоги, они получают зарплату. Но они потыкают тем людям, которые получають прикази зверху і приїжджають сюди і роблять, що хочуть. Представники «Вултекс С» обіцяють, акція протесту під стінами митного посту триватиме до остаточного вирішення ситуації. Юристи компанії звернулись до суду та антикорупційних органів. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ.
Цікаво, престижно і перспективно. Саме так позиціонують навчання у своєму виші студенти СУМДУ. Аби довести це, вже 5 років поспіль проводять фестиваль науки. Досліди, практичні вправи, спортивні змагання та шоу-програма «Просто неба». Цим дивували гостей масштабного свята цьогоріч. Площа перед університетом як одна велика наукова лабораторія. Тут і 3D-принтер, і цікаві хімічні досліди. Це у нас експерименти із сухим льодом. Сухий лід – специфічна рідина, її не можна зустріти в звичному житті. Також у нас представлені досліди з харчовими добавками. Є представлені досліди у нас ті, що можна зустріти в школі. Зараз буде дуже цікавий і небезпечний, тому цікавий. Фізика чи хімія, медицина чи військова наука – кожен факультет презентує найкращі і найперспективніші роботи. Ці роботизовані конструктори для дітей – розробка студентів СУМДУ. Їх потрібно зібрати, підключити до гаджета і запрограмувати. Наприклад, маніпулятор, ось є джойстик, який ми можемо керувати, і він переміщується, може там схвачувати об'єкт. І оце ось система, яка повинна сортувати кульки за кольорами. Сумське студентство дивує цікавими і, головне, конкурентними ідеями – від того, як виміряти тиск, до того, як дізнатися про наукову складову економіки. Коли відбуваються помилки в курсі валюти, в економічних рішеннях, податкових рішеннях, фінансових, фіскальних і так далі, і так далі. Тому наше суспільство відчуває, коли рішення економістів не є науково обґрунтованим. Дива науки – це просто напружене навчання, робота в лабораторіях вважають викладачі. Мета фестивалю – показати науковий потенціал одного із найкращих і найстаріших вишів у Сумах та одного із найвідоміших в світі. Ми можемо пишатися нашими молодими вченими, які серед всіх університетів України виконують найбільшу кількість проєктів, які фінансуються Міністерством освіти і науки і загального фонду державного бюджету міністерства. Ми можемо пишатися тим, що в нас виконується проєкт за програмою «Горизонт-2020». Можемо пишатися 8-м показником обсягу фінансування держбюджетної науки в університеті. За останні 5 років ми збільшили обсяги фінансування бюджетної науки, яку ми, наші вчені, виграли у відкритих конкурсах у 12 разів. Ми можемо пишатися обсягами замовлень на ту продукцію наукову, яку виконують вчені. Світлі голови, винаходи і відкриття – щоденне життя університету. Він в топ-групі провідних університетів світу. За показниками обсягу господарчих договорів та грантів, СУМДУ – лідер серед класичних університетів. Має сотні наукових партнерів по всьому світу. Студенти теж не поступаються своїм лідерством у конкурсах наукових робіт. Щороку заклад відкриває нові наукові напрями і лабораторії. Наша формула така, що наука в такому тісному переплітінні з міжнародною діяльністю і зі спиранням на найсучасніші інноваційні технології – це той локомотив, який забезпечує передусім якість підготовки кадрів, якість інших характеристик, які, скажімо, оцінюють, навіщо університет потрібен і потрібен, чи він взагалі. Без потужної науки якісна вища освіта просто неможлива. Важко уявити сучасне життя без наукових досягнень. Від перших спроб вивчати світ до космічних польотів і нанотехнологій. Наука – це перш за все можливість змінити світ. Я науковець, да, тому я рада бачити, от що, знаєте, в університеті, наскільки потужна студентська наука і взагалі молоді науковці, аспіранти, пошукачі займаються такими на сьогоднішній день актуальними науковими проблемами, і екологічні, і соціальні, психологічні, і, ну, мені вже рідна юридична наука. В сучасному світі інтелектуальний ресурс виступає головним рушієм розвитку суспільства. Сумщина, як і Україна в цілому, має достатній потенціал для енергозбереження, раціонального природокористування, розвитку інформаційних та комунікаційних технологій, нових речовин і матеріалів. За всіма рейтингами Сумський державний університет ніколи нижче 5-6 місця не опускався. Досягти таких феноменальних результатів у науці – це визначна заслуга і керівництва, і найголовніше – науковців університету. За рахунок цього сюди йде студент, і за рахунок цього університет має імідж. Національна кухня, брейн-ринги, танцювальні батли, спортивні естафети, школа бойових мистецтв СУМДУ – безліч можливостей. Цим і приваблюють потенційних абітурієнтів. Я вважаю, вчитися в СУМДУ – це мати багато перспектив. Свято науки в СУМДУ тривало декілька годин. Учасники та відвідувачі говорять, найяскравіші враження отримали від наукових винаходів та експериментів.
Ольга Галицька, Олександр Яловець, АТВ. Працьовиті, усміхнені люди, гарний керівник. У цьому секрет успішності території вважають в Степанівській громаді Сумського району. Розваги для дорослих і малих, виступи артистів, майстер-класи і великий ярмарок. Так відзначили 349-ту річницю з дня заснування Степанівки. А головним подарунком стало відкриття нового футбольного майданчику зі штучним покриттям. У другу суботу травня Степанівка, що в Сумському районі, відзначила День села. Супутник обласного центру із січня 2018 року став центром однієї з найпотужніших громад району, що об'єднує 7 населених пунктів. Для мене Степанівська громада завжди асоціюється з якоюсь такою добротою, широтою. Дуже привітні люди. Я розумію, що, мабуть, один з кращих, потужних. Є хоч і два клуби, але взяти як представники громади художні колективи. Мені подобається тут величезний патріотизм. Ну, мені подобається, що це одна із самих багатих громад, яка не просить ні допомоги, ні коштів. А там, де багаті люди, де багата громада, там завжди радісно і гарно. Свій 349-й день народження відзначають з розмахом. Масштабні гуляння і масштабні подарунки. Головний з них – новий футбольний майданчик зі штучним покриттям на базі селищного спорткомплексу. З'явилося поле з ініціативи голови громади Володимира Лукаша. Заслуга його і знаменитого їхнього земляка, футболіста, члена збірної України і, мабуть, якого знають у всьому світі, Олега Гусєва. Він теж приймав участь, на жаль, його сьогодні тут нема, але він теж приходив і йому пообіцяв. Одна буде площадка, вона буде у вас. І ми це виконали. І подивіться, з яким настроєм, скільки людей зібралось на День села. Сьогодні населення Степанівки більше 5 тисяч людей. Більше того, чисельність щороку збільшується, бо тут, говорять місцеві, створені всі умови для комфортного життя. Ну, ви самі бачите, що умови всі створені для того, щоб розвиватися. Люди переїжджають сюди із Сум жити. Напевно, що є для чого. Степанівка краще всіх. Тому що я тут родилась, виросла. Бюджет селища – один з найбільших серед ОТГ, на рівні 37 мільйонів гривень, без урахування субвенцій. Тут є дитячі садочки, амбулаторія, 4 ФАПи, 2 школи та великі сільгосппідприємства. Около 15 лет мы обрабатываем здесь земли, и за это время Степановка стала для нас родной. Потому что здесь живут наши люди, наши пайщики, наши работники. У многих из них дети играют в футбол. Около 2 лет мы вместе все строили эту площадку. Здесь приложилась, как говорится, наша и местная власть, и районная власть, и областная. Все вместе как строили, наконец построили. Самое главное, что дети и, я думаю, и взрослые будут с удовольствием играть на этом стадионе и будут и дальше развиваться. Саме юні футболісти, які є не лише чемпіонами району, а й переможцями всеукраїнського чемпіонату, першими випробовують новий стадіон. Ми грали на такому полі, нам дуже сподобалось, але тепер ми будемо займатися на своєму полі. Я вважаю, що воно нам допоможе зіграти більш вдало на таких полях, як сьогодні, та збільшити свою майстерність. Вартість майданчику – 1 мільйон 400 тисяч гривень. Левова частка – кошти громади. Проте, говорить голова ОТГ, подарунки на цьому не закінчуються. На майбутнє нас чекає через місяць, ми будемо новий подарунок для громади – це відкриття сучасної амбулаторії первинної медицини, вартість якої 9 мільйонів. Цього проєкту, він закінчується, його будівництво на території нашої громади. І це буде один із перших амбулаторій, яка відкривається у Сумському районі. Всіх їх буде теж 13, як і цих полів. Це перше таке поле в Сумському районі. І Степанівка завжди була першою. Першою в усьому – в спорті, у відпочинку, в праці. І саме головне, ми вміємо себе організувати, вміємо працювати і вміємо відпочивати. Цього дня на Майдані перед селищним будинком культури, як на ярмарку, тут і продають, і купують, співають, і танцюють, смакують, і пригощають. З кожного курення лунають жарти, гостей зустрічають гостинно. Будемо вітати їх варениками, м'ясними стравами, пирогами, ну і наливочка в нас є. І символ нашої Степанівки.
Селяни відпочивають душею, гуртуються родинами, трудовими колективами. По обіді збираються в будинку культури. На сцені почесні гості. З нагоди свята вручають відзнаки та подарунки. Найбільше оплесків зриває звістка про виділені кошти від товариства «Хлібодар» на оновлення асфальтного покриття в селищі. Гуляння тривали допізна. Атракціони та розваги, говорять місцеві, залишили багато позитивних емоцій, які дадуть наснагу працювати далі на благо Степанівської громади. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Цього тижня відзначили День матері, День сім'ї. Городянам пропонують насичені і наступні вихідні. У програмі спортивні заходи, флешмоби, фестивалі, ніч музеїв і День вуличної музики. У третю суботу травня в Україні відзначають Дні Європи, як підтвердження волі українського народу стати частиною європейської спільноти. З 2003 року в кожному обласному центрі влаштовують тематичне святкування. Суми не виняток. Суботній ранок розпочнуть зі спортивного орієнтування у парку Кожедуба. А вже об 11-й на Майдані Незалежності стартує флешмоб «Екосумки для екосум», де школярі покажуть 700 унікальних торбинок. Справа в тому, що два місяці поспіль усі навчальні заклади нашого міста себе виховували, екологічно виховували. І ми пропонували замінити пластикові пакети на екосумки. І ви побачите більше 700 таких екосумок, які пізніше будуть використовувати наші сумчани. А де ж можна їх взяти, ці сумки? Ось саме о 12 годині, якщо ви підійдете до скверу Шевченка, ви побачите ярмарок цих екосумок, і ви можете придбати собі ці сумки. У сквері Шевченка, де розгорнуть європейське містечко, сумчанам пропонують поринити у світ Гулівера та ліліпутів. Гігантські предмети стануть частиною унікальних ігор. Звідти організатори запрошують до Центрального парку. А з 16-ї години ми розпочинаємо велику концертну таку етнокультурну програму. Будуть розгорнуті локації, які будуть представляти національні товариства, які проживають в нашому місті. А свято потім продовжиться святковою, веселою і динамічною дискотекою. У суботу, 18 травня, розпочинається і ніч музеїв, старт фестивалю «Біля альтанки». Я не хотіла розкривати таємниці і розповідати все, що в нас буде, але хотіла запросити на 17 годину на відкриття ніч музею. Я думаю, ви самі побачите і здивуєтесь, зацікавитесь. У неділю городян запрошують взяти участь у Єврофуд-квесті, який почнеться о 9 ранку в парку Кожедуба, і насолодитися музикою сумських музикантів біля альтанки, мануфактури і пам'ятника цукру. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Тож всім змістовних і цікавих вихідних, випускникам шкіл особливо, адже наступного тижня вони почнуть складати одні з найважливіших іспитів – ЗНО, результати якого дадуть путівку на отримання вищої освіти. Як говорив святий Франциск Асизький, почніть робити те, що потрібно, потім робіть те, що можливо, і ви раптом зрозумієте, що робите неможливе. На сьогодні все, побачимося наступних вихідних.